З появою інтернету життя людей кардинально змінилося. Світові стали доступні різні функції. Наприклад, спілкування в реальному часі з людиною, яка знаходиться на іншому континенті. Або ж перегляд різноманітних фільмів та серіалів, які вам до вподоби. Так люди отримали доступ до будь-яких джерел та ресурсів. Втім, у цей час з'явився і новий вид шахрайства, зокрема інтернет-піратство. Це поширена форма незаконного розповсюдження контенту без авторського права. Піратством вважається копіювання, незаконне зберігання, поширення та відтворення будь-яких чужих матеріалів. За статистикою, Україна є номером один за кількістю піратів в Європі. Тому що попит на зарубіжний контент є високим, тож таким чином люди намагаються збагатитися. Інколи так. Дивлюся, як же ж. Ні, підписку не беру, а так... Слухаю. Не дивлюся, я не пользователь активно інтернет. Плачу. І за музику, і за фільми, за все плачу. Тільки Apple Music. Мені здається, я сплачую Apple Music, то здається, ні. Ой, ви знаєте, я останнім часом не дивлюся фільми. Музику оплачую YouTube або Apple. Ні, дуже рідко, чесно. У мене просто є підписка на Netflix, і ще я дивлюсь на Takflix. Якщо ви не дивитесь на Takflix, то це погано, тому що Takflix – це українська платформа, схожа на Netflix. Там теж можна купити, не знаю, чи підписку, але я купляю, типу, фільм. Ти купляєш там від 50 до 80, типу вище, і там українські фільми саме крутять. За статистикою, в Україні кожен другий займається піратством. Деякі навіть створили певні угрупування. Питання, як боротися з цим? Повинне бути усвідомлення того, що віртуальні речі також є власністю. Дати змогу людям бути чесними у взаємовідносинах не лише у віртуальному просторі, а й у матеріальному. З іншої сторони, уряд прийняв закон. Відповідно до статті 176 Кримінального кодексу України за порушення авторських прав передбачено штраф від 3,5 до 17 тисяч гривень, якщо автор доведе, що ви завдали йому великих збитків. За оцінками однієї компанії з інтернет-реклами, 70% грошей дістаються сайтам саме із нелегальним контентом. Адже там, на жаль, найбільша аудиторія. Ті, хто люблять усе на халяву. Треба чітко розуміти, що коли ми дивимося фільм у вільному доступі та слухаємо музику безкоштовно, ми автоматично стаємо співучасниками піратства. Адже без дозволу автора чи іншої особи, яка має на це права, ми не можемо користуватися контентом. Важливо дуже поширювати, бо це авторські права і за це варто платити, як за будь-яку іншу роботу. Думаю, да. Піратство? Та просто не виходить в море і все. А як боротися? Я не знаю. Ну, що я можу сказати людям? Люди завжди будуть дивитися безкоштовно, мені здається. Принаймні, це, можливо, не найважливіше, але це важливо. Знаєте, від кінематографії я якось трошки далеко. Важливо, але мені здається, перш за все, потрібно створити такі ресурси, де будуть усі фільми. Тому що в мене є проблема, що є якісь фільми, які я хочу знайти і оплатити, але я не можу знайти. Я їх знаходжу тільки на піратських сайтах. Ну, я думаю, що наш контент треба хоча б мати якісь підписки, там Apple Music чи Spotify, YouTube, наприклад. Це взагалі не по адресу, я не то покоління, мені все одно. В принципі, як і будь-чим, поширювати інформацію, заохочувати людей і додавати спочатку, наприклад, по мінімальній якійсь ціні. Я про це не думаю. Так склалося, що з розвитком сучасних технологій інтернет у світ не було. Нам ніхто не розказував, як поводитися у мережі, яким джерелам довіряти, які правила користування є. Так, певні вказівки були, але якщо говорити про інтернет-освіту, то ні. Люди не усвідомлено користуються інтернетом та не до кінця розуміють правила перебування у ньому. Тому багато користувачів шукають сайти, де можна подивитися фільми безкоштовно. Або ж знаходять музику там, де не треба платити. Тобто популяризують піратські сайти. Але існує безліч платформ, де за невелику суму можна легально користуватися контентом. Ба більше, без постійних реклам та з хорошою якістю.
Наприклад, Мегого дозволяє легально дивитися фільми та серіали. А щоб послухати музику, ви можете купити підписку в Apple Music за ціною приблизно у 150 гривень на місяць. Або обрати платформу YouTube Music – 79 гривень на місяць, чи Deezer – 130. Так ви отримаєте доступ до пісень, які потім зможете собі завантажити. Щодо кіно, доступний Netflix – найпопулярніший у світі онлайн-кінотеатр з величезною бібліотекою фільмів і серіалів. Цією платформою користуються люди у всьому світі. Врешті-решт, якщо ви хочете дивитися виключно українські фільми чи фільми з українською озвучкою, є онлайн-кінотеатр Такфлікс. Тому легальне споживання контенту може і не дуже дорого вам обійтися. $13, певно. Не знаю, ну от в районі $20. Ви готові купити? Так, звісно. Не знаю, ну 200 гривень, може бути. Місяць, наверное. Apple Music $50 в рік, по-моєму. Ну, тобто для мене це нормальна ціна. Ну, я думаю, що можна, напевно, би і 100 гривень заплатити, щоб дивитися фільми, які ти хочеш. Наприклад, хай буде YouTube, 100 гривень у місяць, мені окей. Ну, якщо я за Netflix плачу скільки там, $9, то я поплатила б $10 за українські фільми. Ні, не готова, я нічого не смотрю. Як я вивчаю там мову якусь, то я обов'язково плачу за це, так? А за фільми і за контенти не знаю. Ну, мабуть, як якісне, то можна теж платити, але скільки, я не в курсі. Ну, тобто, це треба думати, якісь там, це пакети або якийсь музикант, я не знаю. Ну, я сплачую. Netflix чи Apple TV. Не пам'ятаю, скільки там, $3-4 в місяць, мабуть. Ну, мені зручніше оцінювати підписками. Ну, тобто, наприклад, як на Netflix. Це для мене ок. А ще казати про якесь фестивальне кіно, то я, в принципі, готова заплатити суму, яка в мене є в наявності. Україна зараз переживає не найкращі часи. Війна дещо змінила світосприйняття українців. Ми зрозуміли, що треба творити і дивитися наше, українське. Ми маємо спонсорувати своє кіно, розвивати свій кінематограф, адже так ми робимо величезний внесок в українську культуру. Втім, чомусь більшість не знає українських стрічок, які вийшли навіть нещодавно. У 2021 році добірку наймасовіших фільмів очолили «Скажене весілля 3», «Бурштинові копи» та «Пульс». Це різні історії, видумані різними режисерами, втім, українського виробництва. Також відбулася прем'єра стрічки «Стоп, земля» на Берлінському кінофестивалі, де здобула нагороду «Кришталевий ведмідь» як найкращий художній фільм у межах юнацької конкурсної програми. У 2022 році вийшов фільм «Носоріг» Олега Сенцова. Це перший фільм режисера після звільнення з російської тюрми. Тож, з кожним роком в Україні з'являються нові стрічки широкого формату. Деякі отримують світове визнання, деякі навіть не виходять у прокат. Втім, ми повинні розвивати нашу культуру, прославляти українських акторів та кіно. Сьогодні ми маємо можливість показати світові усю реальність війни та лють російських загарбників. Ми можемо це зробити через мистецтво. Я взагалі нічого не смотрю. Боже, а є ж українські фільми, є Параджанов, є Миколайчук, вибачте. Чого ми їх не знаємо і не дивимося? Звісно, якщо качественно, а чому ні? І платити за це? Так, так, звісно. Можливо, так. Ну, бо останні фільми були дуже гарні. І сплатити за те, що я це дивлюся, так, можливо, це нормально. Ну, то я так дуже зараз не дивлюся, бо працюю. Тільки за. Руками і ногами за українське кіно. «Скажене весілля». Потім фільм про Кайдашеве, там розборки. Сподобались мені артисти. Блін, у мене з цим дуже погано, тому що я тільки нещодавно почала вивчати, в принципі, український кінематограф. Тому, на жаль, не можу порадити тільки от про Паранджанова, але він же не українець. Для мене залежить від того, яке саме кіно. Тому що ну, мені повинно воно якось відкликатися, щоб я захотіла його подивитись. І, на жаль, ну, не так багато українського кіно
на зараз, яке хочеться дивитися, але це саме мені. Я думаю, що важливо і обов'язково, тому що таким чином ми це розвиваємо. Я вважаю, що так, звісно, тому що це українське, це наше. Я вважаю, що наші люди дійсно дуже талановиті і це круто.